Сташина Анастасія Приходько, це її чоловік поки. Я думаю, прогнозовано Анастасія Приходько, як і більшість інших зірок, не з першого разу відкриє фірточку. Ха-ха-ха. Ну, побачимо. От і Анастасія Приходько. Хвірточка з першого разу не піддається, як ми бачимо. Але зараз все вдасться. А що ж, візьмемо паузу, поки відкривається хірточка, тоді продовжимо. Вітаю! Анастасія Приходько, зустрічаємо! Шановні українці, мені дуже приємно вас бачити, поаплодуйте, хто бачив мене на моїх концертах. Ага, бачите, скільки нас. Це дуже добре, тому що я приїхала сьогодні з новою програмою, з концертною програмою «На пісню любила». Дуже багато людей саме її чекали в перекладі, цій пісні вже 15 років. І свого часу я її написала, і вона якимось чином стала хітом без відео, без нічого. Але, на жаль, ця пісня вже набрала зовсім іншого сенсу. І тепер вона українською, і тепер на неї є відео. Тому зараз в рамках концертного туру «Любила» ми їздимо містами України на підтримку цієї композиції. А я хочу вам заспівати пісню, яку теж ви дуже добре знаєте. Це пісня, яку я хочу присвятити всім вам і побажати саме головного, щоб в ваших серцях ніколи не було холодно. Дякую.